унікальний в своїй недосконалості випадок, коли запроваджується так званий електронний квиток тільки у транспорті однієї форми власності – комунальної. Ми не за дармовий, ми не за безоплатний транспорт, ми за сучасний, комфортний і головне – за безпечний транспорт. Не існує нічого безоплатного. Якщо не платить пасажир, то оплачує хтось інший. І в цьому конкретному випадку оплачує бюджет. Тобто всі витрати лягають на міський. Але лише на одну сферу транспорту витратити таку суму навіть із 7-мільярдного бюджету – це дуже багато. У нас уже зверх всякої міри тролеї зношені. І ми дуже часто бачимо, що вони рвуться. Вони вже рвуться практично від вітру. Колії потребують ремонтів. Бюджет мав би вкладати в транспорт, як власник, капітальні видатки на оновлення транспортної інфраструктури, на транспортні засоби. Якщо транспорт це буде сучасний, комфортний транспорт, який буде їздити швидко, який буде їздити регулярно, який буде їздити з маленькими інтервалами руху, то туди сяде пасажир, і пасажир з радістю туди понесе гроші. От він віддасть перевагу тролейбусу, який їде швидко, і є одне задоволенням йому їхати, ніж маршрутці. Вибачте, там стоять раком у тій маршрутці. Криворіжці вже отримали понад 100 тисяч наших криворіжців. Ну, по-перше, в цьому році ми закупили пластикові картки, і вартість однієї картки складає 11 гривень 88 копійок. Проблема з великою кількістю пільговиків, вона є загальною по всій Україні фактично, і її пік ескалації – це 16-й рік, коли, власне, на державному рівні перестали компенсовувати взагалі місцевим бюджетом будь-які платежі за пільгове перевезення. В комунальному транспорті впровадили електронний квиток в першу чергу. Відповідно, там по кожному місяці, по кожному дню мали аналітику про кількість перевезених пасажирів. Компенсації саме як пільгового проїзду по КП не було і не є на сьогоднішній день. Вони якби отримують оплату транспортної роботи. Вести 30 пенсіонерів в тролейбусі, які їдуть на ринок помоніторити ціни, от оце час, це якби люди не доїжджають чи до своїх місць там роботи чи навчання, ну це не дуже теж. І важливо відмовитися якраз від популізму і вивести поняття тарифу з соціальної категорії в економічну. Карта криворіжця в перспективі предусматривает в своєму функціоналі дополнительні функції. Ці функції будуть заключатися в возможности родителей контролировать приход и уход ребенка со школы в школу. Это будет детское питание в школе. Это будет некоторые скидки по лекарствам, что касается коммунального предприятия фармации. Транспортная карта предусматривает себе только транспортный терминал, больше ничего. Те люди, которые мы их выдали для бесплатного, именно для бесплатного проезда, порядка 30 тысяч. Что касается этого года, то порядка 35 миллионов два предприятия получило компенсации за льготные.